1 травня, в неділю, православні відсвяткували велике свято – Пасха. Ходили в церкву, святили Пасху, крашенки та писанки. А в попередніх програмах ми розглянули репортаж Насті Сліпченко про цю запашну випічку – Пасху. А сьогодні ми завітали в Центр творчості, в творче об'єднання «Колорит», керівником якого є Бельмега Любов Олександрівна. Вона ознайомить нас з майстерністю виготовлення писанок. А як це відбувається, ми зараз побачимо. Великдень – це велике свято. І отже, основними його символами є писанки, крашенки та Пасха. Писанки та крашенки дуже є популярними в Україні. Тобто українці дуже поважають цей звичай готовити крашенки та писанки на Великдень – Воскресіння Ісуса Христа. Писанок є дуже багато. Є писанки, є крашенки, є шкрябанки, є крапанки. І ось на майстер-клас ми завітали до Бельмеги Любов Олександрівни в гурточок образотворчого мистецтва «Творче об'єднання «Колорит». Навчимося розписувати писанки. Я принесла вам зразки справжніх писанок, їм більше вже 10 років. Оце такі розписували. Це у нас у Карпатах розписують писанки, потім вони запікаються в печі, і вони ось більше 10 років, оце вони ще збереглися. Я вам зараз покажу техніку, як розписувати яйця. Спочатку беремо яйце, робимо дві дирочки, нам потрібно його видути, середину видути. Робимо, показують, як видувати. Робимо зверху і знизу дирку голкою. Тоді беремо, дуємо. Знаєте, це такий спосіб, навіть в молодших класах, коли ми робили писанки та крашенки, ми якби шприцем вимали і жовток, і білок. Це такий спосіб, я навіть не знала. Ви знали? Ну, шприцом взагалі не зовсім виходить. Буває, тріскаються яйця, повністю тріскаються, а буває, що забивається серединка і важко видути. Так швиденько це все робиться. Потім промивається яйцем, потім беремо уксус, оцет, і витираємо це все, витираємо яєчко, щоб потім ми могли далі з ним працювати. Витерли, витирається все жирне, помили його. Для фарбування ми будемо брати звичайні харчові фарбники. Колись брали із буряка, з цибулі, це ми як фарбуємо в один колір, це називається, як ви говорили, це називається крашенка. Фарбники теж треба підготувати. Крім того, що розвести їх з водою, їм і у кожен стаканчик ще треба додати одну столову ложку оцету. Так, ми підготували яйце. Нам потім що ми робимо? Беремо свічку, тільки не церковну. Підпалюємо. Є спеціальний інструмент. Ось такі писачки є. Це цими інструментами ми будемо розписувати саме яйце. Нам потрібно його. Вони можна й самому його робити, і купувати вже. Ми його нагріваємо, вибираємо віск сам писачок. Набрали, підігріли його, тільки не треба техніку безпеки зберігати. Закрива нам потрібно спочатку закрити оці дирки, щоб ми їх видули. Для того, щоб коли ми будемо фарбувати, не попадав туди віск. Ой, не попадала туди фарба. Знаєте, розписувати яйця – це дуже делікатна справа, і до неї зазвичай беруться тільки жінки. І знаєте, щоб почати розписувати яйця, потрібно налаштуватися на хороший день, бути з позитивним настроєм, і щоб у вас були тільки добрі думки. Тоді писанка, як говорять, вийде дуже цікава, дуже оригінальна та дуже красиво розписана. Можете брати, пробувати, за мною повторять, ось є яйця, вже вийдуть. І тільки беріть це серветки і протріть, будь ласка. Хто хоче, попробуєте. І на кожен... Можна.
Бери, Ліночка, то хороше вийде туди. Готово. Я вам допоможу її закрити. І на кожному яйці, коли ми будемо малювати, ми взагалі не малюється простим малюцем, але для першого разу, щоб нам було зручно намалювати орнамент, ми візьмемо простий олівчик і намалюємо. Ось на зразках, там на листочках, я вам намалювала символи, які показуються на писанках. Кожен символ, кожен малюнок має певне значення. І ще одне. Якщо у вас ви видували ось яйце і у вас вийшла здоровецька дирка, ми беремо просто кусочок свічки, ложимо на цю дирку і заливаємо теж його. Фарбами яйця можна розмалювати. Потрібно додати у фарбу, коли ви видали яйце, додаємо жовтоку фарбу, щоб гарно малювалася фарба по яйцю. І це називається теж техніка, одна із видів писанок, тільки вона називається мальованка. Шкряванка – це коли ви фарбуєте як крашенку одного кольору, потім беремо гострий предмет і ви шкрябуєте теж малюночок. Є ще крапанка, теж фарбуєте яйце тільки у світлий колір, потім воском крапаєте крапочки, фарбуєте в один колір, знову покрапали, в інший колір покрапали, в третій колір там покрапали, і потім все воск, коли знімається, тоді утворюється яйце в крапленочку. Дивіться, як будете працювати кисточками оцими, оце дуже тоненько малює лінії, оцей писочок, він товсті лінії, він багато воску виливається. Оцим писочком будете розмальовувати великі деталі. Це звичайний писочок. І коли ви підносите до вогню, ви повинні його тримати біля вогню, не в вогні, щоб не загорілося. Писанки, вони розфарбовуються дуже в різні кольори, від 3 до 4 і більше. Наприклад, блакитний – це символ неба, жовтий – це символ сонця, урожаю, зелений – це символ природи, родючості. Бронзовий – це символ матері землі і взагалі ґрунту. А червоний – це символ кохання, символ любові і радості. На нашому майстер-класі присутня наша журналістка Настя Сліпченко, моя подруга, своєю сестричкою Машою. Вона теж малює писанки, і досить цікаво, яка ж вона в неї вийде. А ти вже вирішила, яким кольором будеш малювати? Колір ми ще не вибрали, так? Маш, не вибрала ще кольор? Вибрали. Який? Жовтий. А, жовтого кольору в нас буде писанка. А зараз ми малюємо такий цікавий візерунок зозулю. Це є символ кохання. Такий ми вибрали. А ти, Лена? Я малюю теж символ кохання, Божу руку і символ вужа. Потім щось ще намалюю з символів попередження. А якого кольору я ще не вибрала. Зрозуміло. Ну, я бажаю тобі удачі, щоб вийшла красива писанка. Дарина, а що ти малюєш? Які візерунки? А я хочу намалювати квітку, що є символом кохання, і сфарбувати її у червоний колір, щоб вона приносила радість. А ви, Тетяна Панасівна? Я трошки з малюванням не дружу, тому я так буду геометричні фігурки більше зображувати. А які кольори? А кольори хочеться яскраві. Червоні, жовті, зелені. Символ кохання, природи. Ну, весна, дійсно ж. А ви, які візерунки вибрали? Я буду розфарбовувати більш зеленим кольором з добавкою жовтим, щоб показати такі природні елементи – листочки, квіточки. Тому що якби зелений колір – це колір життя, природи, ну і поновлення всіх духовних сил. Починаємо фарбувати і спочатку із світлого кольору, і переходимо до темних кольорів, але по черзі. Ось, перший колір ми вибираємо жовтенький, вмокаємо. Ось, у фарбу і тримаємо трошки, тільки обережно, тримаємо трохи яйце у фарбі самій, і хай воно там фарбується. Треба потрібно 10-15
там, секунд. Ну, півхвилини ми почекаємо, щоб гарно пофарбувалося. Якщо ви погано стерли оцетом, помили яйце, фарба буде погано триматися, чіплятися до самого яйця. Зараз почекаємо трошки. Досить цікаво, як пішов цей звичай робити крашенки та писанки. Навіть в 15 столітті, по 18, знайшли в розкопках в Азії, в Африці, на території Європи кам'яні яйця, а також були і справжні. Ну, знаходили шкарлупки, але дуже рідко знаходили цілі яйця. Вони теж були покрашені, і вважаю, що саме з того моменту більш почали приділяти уваги цьому звичаю робити крашенки та писанки на Великдень. До творчого об'єднання також завітали вихованці гуртка «Юний волонтер». Ми також хочемо навчитися розфарбовувати і малювати такі крашенки, писанки. Як тебе звати? Мене звати Лена. Що ти малюєш? Я малюю квіточки. Одні квіточки? Ні. Листочки. А якими кольорами ти будеш зафарбовувати свою? Яркими. Жовтим, червоним, зеленим, так? Які кольори? Тебе як звати? Лена. Що ти малюєш? Хмарки. Хмарки. Я так зрозуміла, блакитним кольором. Жовтий колір, потім на яйці, там де ви хочете, щоб залишився жовтий колір, ми це все, всю цю частину замальовуємо теж воском. Там де ми хочемо, щоб залишився жовтий, замальовуємо так само. І воск просто не дає фарбі потім перефарбуватися в інший колір. Ми цю частинку, де хочемо, щоб залишилося жовте, ми закрили воском, потім вмикаємо в інший колір, я беру оранжевий колір. І тримаємо так само, той самий час тримаємо, поки наше яйце буде фарбуватися в оранжевий колір. Писанка є одним із культурних символів України. Навіть в Канаді наші українські емігранти поставили їй пам'ятник. А на Івано-Франківщині навіть є музей, присвячений писанці. Ось які поважають наші українці. Дивіться, ми пофарбували в інший колір. І вже залишається там, де перший раз ми провели воск, залишається біла частинка. Потім іще залишається жовта частинка. Тепер воно трошки підсохне, і нам потрібно, там, де ми захочемо оранжеве, щоб залишилося, ми теж знову так само заливаємо воском і потім працюємо з іншим кольором. Розумію. Потім я вам покажу зараз, як взагалі вже готова писанка, яка замальована воском, залита воском, нам потрібно його убрати. Показую, як це робиться. Біля вогня тримаєте яйце. Дивіться. Тільки не в вогні, тому що чорне, воно потім не витирається. Біля і весь віск він розтоплюється і витирається. Не треба його шкрябати. Але ви коли дуже близько до вогня, може і чорна частина залишитися, і вона потім вже не витриться. Якщо вам щось не сподобалося, беремо оцет, витираємо все. І це вся фарба витирається, і знову можете перероблювати. Малюючи писанку, я дивуюся тому, як жінки колишній час, маючи стільки господарства, такі великі родини, стільки дітей, величезні сім'ї,
Співали все зробити по господарству, підготувати до свята, наготувати такий святковий шикарний стіл, який не купляли, ходили по магазинах, а дійсно самі все готовили власноруч і вирощували худобу, і яйця ті самі, і мали його все це забити, приготувати, і ще знаходили час для такої творчості. Дійсно, мабуть, український народ і українські жінки дуже творчі люди, раз вони знаходили в такі, ну, важкі для себе праці, ще знаходили і час для такої творчості, для відпочинку, тому що це дійсно, коли починаєш робити, розумієш, наскільки це, ну, тонка робота, і яка займає, ну, дуже чимало часу. Мабуть, вони сиділи ночами, і, мабуть, це їм приносило дійсно задоволення, тому що це така робота, ну, цікава робота. Можна тільки схилити голову перед цими господинями українськими, які мамами, нашими бабусями, прабабусями, які на своїх плечах настільки несли традиції, добробут в свої родини. І низький їм уклін. Дівчатка, які у вас враження від праці з писанками? Вам подобається така методика? Чи, можливо, ви якісь інші знаєте? Методика цікава, я перший раз так роблю і, ну, розписую. Мені здається, це дуже небезпечно і дуже довго. Тому треба, щоб дорослі допомагали. Техніка є досить непроста, і вона скоріше для посидючих людей, які отак сиділи і займалися цим процесом цікавим. Дякую, Любов Олександрівна, за ваш майстер-клас. Досить цікава та клопітка ця робота – писати писанки. Але знаєте, коли їх пишуть, то і час минає непомітно, особливо, якщо це цікаво. У нас вийшло, вийде і у вас!